Через декілька днів розпочнеться новий навчальний рік, 2023-2024. На жаль, він буде проходити під час повномасштабної війни. Це складно, непередбачувано, але діти – це наше майбутнє, тому нам треба готуватися. Дійсно, готувалися всі разом. Я дякую всім педагогічним колективам, які підготували заклади освіти. Велика подяка нашим батькам, які з розумінням відносяться до ситуації, яка зараз склалася. Ну і, звичайно, ми турбуємося всі про дітей. До 31 серпня йде спілкування закладів освіти із батьківською громадськістю стосовно організації освітнього процесу в кожному закладі. Формується мережа закладів освіти, формується, яким чином буде освітній процес організований, яка форма навчання та надання освітніх послуг. 31 серпня цей процес буде завершено, і 31 серпня буде проведено засідання виконавчого комітету, де буде затверджена фактична мережа закладів освіти, дошкільної освіти, тобто наших садочків, позашкільної освіти і, звичайно, шкіл. На педагогічних радах буде розглянуті питання стосовно форми навчання в кожному закладі, структури навчального року і як буде побудований сам освітній процес. Станом на сьогодні, я вже говорила, що йде опитування батьків, нас цікавить думка, тому що ситуація дуже складна. Перш за все, це безпекова ситуація. Було і міською владою, завдячуючи депутатському корпусу, за великої підтримки батьків, педагогічних колективів, була проведена величезна робота стосовно облаштування закладів освіти укриттями. Адже так побудовані у нас заклади в нашому місті, що фактично відсутні підвальні приміщення, і були обстежені заклади, і навіть ми готові були побудувати укриття в деяких закладах дошкільної освіти, то були обстежені території, на яких не можна вести будівельні роботи, тому що проходять відповідні електромережі, тепломережі, водопостачання, і побудувати якесь додаткове укриття не можна. Тому було проаналізовано абсолютно всі ситуації, і станом на сьогодні ми вже подали на затвердження форму навчання у цих закладах, і ми плануємо, що з 1 вересня половина шкіл буде працювати заочною формою навчання, а половина шкіл за змішаною формою навчання. Стосовно дошкільних закладів освіти, тут ситуація трішки інша. Зараз також ми чекаємо погодження стосовно форми навчання, але три заклади ми плануємо на очній формі навчання, решта закладів буде на змішаній формі навчання. Яким чином буде надаватися освітній процес? Це вже вирішує кожен колектив педагогічний на педагогічних радах. Десь планується дві зміни навчання відповідно до укриттів, десь планується одна зміна навчання. Тому це вже буде вирішуватися індивідуально і безпосередньо буде повідомлено батьків. Я дуже звертаюся до нашої батьківської громади, що з цих питань стосовно укриттів, яка ситуація безпекова в кожному закладі, можна поспілкуватися з адміністрацією кожного закладу і поцікавитися цим питанням індивідуально. Питання харчування дуже важливе і дуже актуальне. Над цим питанням ми працювали певний період із управлінням освіти, ми проводили прийоми, спілкування з батьками, проводили наради із керівниками закладів освіти. Якщо взяти школи, це йде початкова школа, середня і старша в основному. Початкова школа, перебування дитини 4-5 годин у закладі. Аналогічна ситуація, 6 годин дитина перебуває, якщо середньої і старшої ланки. Якщо дитина рано поснідала, з собою є перекус, то я думаю, є питний налагоджений режим, я думаю, цього досить, враховуючи безпекову ситуацію. Ми зараз попрацювали і є проєкт програми відшкодування дітям і соціально незахищених верств населення. Планується, що ця програма запрацює з 1 вересня, і ми матимемо можливість відшкодовувати кошти соціально незахищеним верствам населення дітям. В кожному закладі
керівництво працює над тим, щоб створити роботу буфетів, тобто може працювати буфетна продукція. Шановні батьки, звертаюся до вас з великим проханням і щиро дуже дякую за розуміння. Ви турбуєтесь про своїх дітей, тому питний режим просимо налагодити відповідно до потреб і вимог кожної дитини, засоби гігієни, а також можуть бути перекуси. Є місця в кожному закладі для прийому харчів. Це наші їдальні, тому я не думаю, що тут може якась бути проблема. Щодо організації освітнього процесу в дошкільних закладах. Нещодавно надійшов лист від 21.08.23 року Міністерства освіти про організацію освітнього процесу в дошкільних закладах. Там іде рекомендації Міністерства освіти, яким чином в 23-24 навчальному році в закладах освіти має організуватися освітній процес, і один із блоків – це організація харчування в цих закладах. Це дуже важлива тема, якій було приділено значну увагу, ведуться перемовини з батьками, це дуже важливо. Ведуться наради, були проведені опитування, проведені круглі столи, ми вивчали ситуацію в різних регіонах, і яким чином можна організувати харчування в нашій громаді, враховуючи безпекову ситуацію. Не в усіх закладах можна організувати харчування так, як це було організовано до повномасштабної війни, тому я перш за все хочу у батьків перепросити за цю ситуацію. Шановні батьки, дійсно це прикро, але я вам щиро дуже дякую за розуміння. Відповідно до цього листа ми знайшли самий оптимальний момент і самий оптимальний варіант організації харчування – це організація харчування для малечі власними силами закладу. Це тут допомагають і працівники закладу, допомагають і батьки. І тому діти забезпечені певними видами харчування у наших закладах освіти. Це ми про триразове говоримо чи про одноразове? Це ми говоримо про триразове харчування. Тому що в деяких закладах освіти діти можуть перебувати певну кількість годин. Є такі моменти, що тривога починається, батьки забирають дітей. Деякі залишають у сховищах і певна кількість часу, в залежності від того, які є побажання батьків. Є так, що приводять спочатку, коли розпочалася повномасштабна війна, заклади освіти були взагалі переведені у нас на дистанційну форму навчання. Потім, враховуючи побажання, ми почали утворювати чергові групи, у нас були працювали чергові групи. Потім режим закладів був змінений з 8 до 12 години, потім ми повідкривали другу зміну. А зараз батьки матимуть можливість з 1 вересня, ну і вже зараз мають можливість у деяких закладах освіти, вірніше садочках, щоб дитина перебувала повний день. То там, звичайно, потрібно, щоб було повноцінне харчування. Ще раз наголошую, що таке харчування ми не можемо організувати, як було до війни, але організація власними силами харчування в нас здійснюється. Але ми в тісному контакті працюємо з батьками, тому якщо виникають якісь питання, якісь потреби, батьки мають можливість поспілкуватися з керівництвом кожного закладу, звернутися в управління освіти, звернутися до мене. Тому в нас є тісний контакт, і ми створюємо належні умови перебування дитини у закладі освіти. Шановні батьки, через декілька днів наступає навчальний рік. Я вам хочу щиро подякувати за ваших дітей. Вони у вас найкращі. Хочу побажати вам всім міцного здоров'я, натхнення і витримки. І дочекатися перемоги. Я хочу попросити вибачення за ті негаразди, з якими ви стикаєтеся у наших закладах освіти. Але я сподіваюся, що це тимчасово, і в нас налагодяться всі процеси, якщо буде перемога. Я бажаю вам успіхів, натхнення. Хочу подякувати педагогічним працівникам за їхню роботу. Вам також витримки. І пам'ятайте всі, перемога незабаром.